У Мечникова врятували 70-річну жінку з двома пухлинами мозку. Їй зробили кілька надскладних операцій. Зараз життю пацієнтки нічого не загрожує. Із деталями Айміна Арнаут. 1 июля. Зараз Тетяна сміється і радіє, що потроху одужує. За тиждень жінка відсвяткує 70-річчя. Днями їй зробили вже другу операцію. Лікарі кажуть, пухлина була доброякісна, проте досягла великих розмірів. Тому цей випадок міг бути смертельним. Однак зараз життю пацієнтки нічого не загрожує. Провели всі необхідні дослідження, знімки, подивилися наші анестезіологи краще, і ми були готові виконати цю операцію. Тобто ми оправдали довір'я і руководства лікарі, і самої жінки. У 2016 році вона втратила сина на війні. Хлопець підірвався на міні у зоні бойових дій. Транспортувати його було неможливо. Тетяна впевнена, що в обласній лікарні сина врятували б. Тому зараз, каже жінка, лише мечниківцям змогла довірити власне життя. Чувствую я себе хорошо, чесно говорю. Я дуже довольна, що мені так зробили, що такий колектив лікарів. Я вважаю, що я попала к Богу в руки. Когда привезли сыночка, я говорила, что если бы его привезли в Мечникова, то его бы спасли. Так случилось, что после посещения всех институтов, всех клиник, она обратилась к нам. Самое главное то, что именно в больнице Мечникова мы смогли помочь этой женщине. Все идет по плану. Послеоперационный период проходит благополучно. І вже в ближайші дні ми її переведемо в відділення, де вона пройде реабілітацію. І ми сподіваємося, що вона проживе до 100 років. Щороку в Мечниково проводять понад 250 операцій із видалення пухлин мозку. Кожна десята за складністю така, як у Тетяни. Я говорю, що я хочу жити. Наталія Пономаренко, Айміна Арнаута, Євген Дрозд. Деталі.